«Укрзалізниця» медиків і поліцейських безкоштовно возитиме на роботу. На час карантину таке рішення ухвалило керівництво «Укрзалізниці» та погодило із Міністерством інфраструктури. Всі витрати компанія бере на себе. Щоб дістатися на роботу, при собі слід мати службове посвідчення, маску та рукавички. Такі маршрути організували на всіх залізницях, крім Львівської та Південної. Там такі перевезення здійснює автотранспорт. Про маршрути і розклад спецперевезень можна дізнатися за номером гарячої лінії «Укрзалізниці» 0800 50 31 11 та на офіційній сторінці у Facebook.